23 грудня у Збройних силах України відзначалося професійне свято – День працівника служби шифрованого зв'язку і режиму секретності, а також День військовослужбовців оперативного управління штабів усіх рівнів вітчизняних Збройних сил. З цієї нагоди у штабі командування ВМС України відбулися урочисті збори. Приєдналась до поздоровлень і наша знімальна група. З вітальною промовою до офіцерів оперативного управління та захисту інформації звернувся перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв. Оператори є серцем, ключовим елементом будь-якого штабу, генератором усіх найважливіших процесів, які відбуваються в військово-морських силах. Це висуває до них особливі вимоги, спроможність виконувати поставлені завдання у стислі сроки, гнучність мислення, здатність швидко реагувати на зміну оперативної обстановки та вміння бачити перспективу. За час свого існування особовий склад Служби захисту інформації та криптології своєю наполегливою працею здобув заслужений авторитет у Військово-морських сил України. Неодноразово фахівці цієї служби ставали на заваді відтоку та розголошенню державних таємниць, зазначив у своєму виступі перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв. Як неможливо бути колишнім військовим, так і неможливо бути колишнім офіцером-оператором, зазначив у своїй промові контр-адмірал запасу Ілля Чали, який очолював оперативне управління протягом 2 років – з 2002 по 2004 роки. Зараз він голова громадської організації «Севастопольський морський союз», від імені якої присутнім офіцерам були вручені пам'ятні подарунки. Да, 20 лет они пролетели незаметно, пролетели быстро. И должен отметить с удовлетворением, что они были, наверное, одним из лучших в моей жизни, да и в жизни, наверное, всех моих товарищей, которые сегодня сидят или по каким-то причинам отсутствуют здесь. Но воспаленный ум оператора, он не может быть спокойным даже в запасе, поэтому мы с друзьями создали гражданскую организацию «Севастопольский морской союз». И от ее имени, как глава Рады этой организации, я хочу поздравить своих однополчан с этим замечательным праздником. У залі зібралося багато ветеранів, плідна праця яких сьогодні стала підґрунтям для виконання щоденних завдань вже в наш час. Василь Бойко був першим начальником 8-го управління штабу Військово-морських сил Збройних сил України. Наша служба, вона почала працювати в цьому штабі саме першого. Ніякої служби ще не було, ніхто не було, просто сходились офіцери, щось розмовляли, щось там робили. А шифрували і передавали телеграми в Київ, працювали тільки ми. І коли в 1994 році приїхав сюди генеральний штаб перевіряти наш штаб, то вони в своєму акті написали: тут немає кого провіряти, крім 8-го управління штабу Військово-морських сил України. За високі досягнення у професійній сфері, за плідну та самовіддану працю, кращі військовослужбовці та працівники були нагороджені почесними нагрудними знаками, цінними подарунками, грамотами, багатьом було оголошені подяки. Шанування представників цієї штабної професії вже стало традицією нашого українського війська, що є прямим свідченням визнання їхньої ролі у загальному процесі створення сучасної національної армії європейського